Києві восьмикласник проламав учительці голову стільцем і пошматував її ножицями в спину на уроці інформатики. А в Росії школярка замовила групове зґвалтування подруги з інвалідністю, бо приревнувала до свого хлопця. В одній із київських квартир знайшли мертвим колишнього ізраїльського спецпризначенця. А в Херсоні подружню пару госпіталізували з ботулізмом, чоловік помер. У Криму двоє школярів розгромили нічний клуб лопатами. П'яний син мера Прилук збив стовп і позбавив містян світла. А у Дніпрі дворічна дівчинка вижила після падіння з 10-го поверху. У прямому ефірі надзвичайні новини. З вами Вікторія Сеник. Вітаю і готуйтеся побачити найголовніше. Учень пошматував учительку ножицями. Криваві реалії української школи. Різанина у маршрутці. Розлючений пенсіонер почав розмахувати ножем просто на ходу у переповненому салоні. Застрелив, а потім добивав ножем і молотком. Парубок перетворив свого товариша на криваве місиво. Неймовірна драма. Чому поліція не віддає тіло матері, яку знайшли спотвореною в коробці із-під холодильника? Згоріла під час сніданку загадкова смерть жінки, що ледве не забрала з собою усіх сусідів. Це просто жах. Лише послухайте, у стінах елітної київської школи у самісінькому центрі вчителька стала жертвою восьмикласника. Просто на уроці учень жбурнув у голову жінці стілець, а потім ножицями буквально пошматував 60-річну викладачку інформатики. Чому спокійний хлопець улаштував на очах в однокласників криваве місиво? Звідки він взагалі узявся і чому не говорить ні слова навіть матері? Шокуюча історія від Олександра Храпача. Елітна столична школа просто за кількасот кроків від Майдану Незалежності. Олена Карачун саме проводила урок праці на першому поверсі, коли відчинилися двері і на порозі з'явилася учениця з невимовним страхом в очах. Перед дзвоником прямо прибігли діти, дитина моя прибігла з мого класу і там, в сльозах, в криках, що у нас там таке сталося. Через надмірне хвилювання дівчинка не змогла навіть пояснити, що сталося. Лише благала піднятися на четвертий поверх. Такого у стінах школи не очікував побачити ніхто. Картина просто шокувала. У коридорі на четвертому поверсі стояли перелякані діти, а біля дверей у кабінет інформатики сиділа закривалена вчителька. Це неможливо повірити, але вчителька стала жертвою 13-річного учня. Все сталося просто посеред уроку. Він кинув у вчительку стільцем і після того схопив ножиці і наніс їй декілька ударів в спину ножицями, розумієте? Коли він почав наносити удари, один з хлопчиків почав кричати: «Перестань, не роби цього». На галас одразу прибігли медсестра і охоронець. Вчителька сиділа в крові, побита, розумієте, дуже здорово побита. І на обличчі, так, на голові. Ну, я дуже не роздивлявся, зайшов, бач, хоплі крові тут по класу біля неї. А юний нападник мовчки сидів за партою в класі. В'ячеслав повів хлопця до директора. Він не виправдовувався і не пручався. Я взяв під руки його, він такий неадекватний був. Людина, наче після інсульта, знаєте, що пофігу все. Ні кричав, нічого. На виклик директорки до школи миттю примчала мама винуватця, але він був у прострації, тож одразу викликали швидку і повезли хлопця і пошматовану ним учительку в лікарню. 60-річну жінку одразу поклали на операційний стіл. Чотири рани на грудній клітині зі сторони спини були. Вони були проникаючими. Були визначені поранення легені з продовжуючися кровотечею і забійна рана на голові спереду. Стан жінки зараз стабільний. Її життя в безпеці. Тепер поліцейські і психологи намагаються зрозуміти, що так розлютило учня. Коли вони виконували самостійну роботу, ставили плюсики і мінусики. Тобто, виконав, не виконав. Він отримав мінус. Оце, мабуть, його і обурило. Класна керівниця нападника просто не може дібрати слів. Таке жахіття у її багаторічному досвіді вперше. Вчителі – це, звичайно, мирна професія. Аж ніяк не очікуєш такого від учнів. Удар буквально в спину, так? Ну то це в спину удар, так. Да. Виявляється, малолітній хуліган прийшов до цієї школи лише кілька днів тому. Мама привезла його з Івано-Франківщини, бо останні роки працювала в Києві, поки сина вдома виховувала бабуся. На перший погляд спокійна дитина.
витримав, все. За тиждень ніяких не було проявів агресії, але це таке сталося. Зараз і агресивному школяреві, і його мамі не до жартів. Адже слідчі вже кваліфікували вчинок восьмикласника як завдання тяжких тілесних ушкоджень. А це кримінал. Оскільки хлопчик не досяг віку, з якого настає кримінальна відповідальність за цей вид злочину, тому відносно нього можуть бути застосовані примусові заходи виховного характеру. Кривава міса влаштували і в київській маршрутці. Лиш уявіть, просто під час руху пенсіонер витяг ніж і почав завдавати ним удари. І це у переповненому салоні. Щинилася паніка, люди кинулися в різні боки, але кілька сміливців рвонули до нього, аби нейтралізувати різуна. Ви тільки подивіться, чим закінчилося це побоїще. Що ж раптом розпалило іскру люті у чоловіка в голові? Усе сталося в маршрутці просто на ходу. Пасажир, який зайшов 5 хвилин тому, з невідомих причин витяг ніж, і водій лише встиг побачити в дзеркалі його відображення. А там такий ножичок. Пенсіонер, який їхав безкоштовно, взявся штрикати ножем юнака. Чим же той так не сподобався чоловікові? Молодий пацан зробив йому зауваження. Він витягнув ніж, 2-3 рази просто його штрикнув ножем. Літнього різника ледве зупинили пасажири, скрутили його і витягли на вулицю. Ну, він щось крикнув, що поріжемо всі, чи по колю якось таке було, була в така права. Бо всі люди на виход зразу. По гальмах визвав міліцію, скору, і його винесли на двір. Хлопці скрутили його і на двір поклали. Лише в кайданках чоловік заспокоївся та почав усвідомлювати, що насправді накоїв. П'яний вообще, неадекват. Ну, кричав, не хотів этого, ну, потом, видно, понял, що зробив. Пораненого ж медики миттєво доправили до найближчої лікарні. Його стан стабілізували, і нині його життю немає загрози. А от неадекватному пенсіонерові світить тюрма. Лиш уявіть, аналіз показав, що він випив більше пляшки горілки. Затриманим є мешканець міста Києва, зареєстрований та проживає в місті Києві. Раніше не засуджений. Крові останнє виявлено 2,7 проміли алкоголю. Що особа знаходилася в стані сильного алкогольного сп'яніння, свої дії він спочатку пояснити не зміг, але потім лише сказав фразу, що я накоїв. За те, що не впорався з нервами, 61-річний пенсіонер може опинитися за ґратами на 7 років. Спершу застрелив, а потім ще й узявся добивати ножем і молотком. Надзвичайно жорстоке убивство. Молодий хлопець умить перетворився на бездушного ката. І без краплі жалю буквально знівечив свого товариша. Але чому убивця навіть не збирався тікати з місця злочину? Він тиждень жив із трупом у його квартирі. Уявляєте, що відчули сусіди, коли про це дізналися? Від жахіття, яка сталася у цій квартирі, місцеві й досі не можуть уговтатися. Про те, що їхній 63-річний сусід зник, люди дізналися від його колег. Анатолій працював охоронцем у ювелірному магазині. Занепокоєні співробітники прийшли шукати чоловіка після того, як той не з'явився на посту і не відповідав на телефонні дзвінки. Сотрудники своєї роботи підняли кипіш, тому що дядя Толя не виходить на роботу. Ну, дядя Толя очень ответственный человек. Он всегда выходил на работу, всегда предупреждал обязательно, если что. Як з'ясувалося, місцеві вже викликали поліцію кілька днів тому. Посеред ночі сусіди почули з квартири Анатолія дивні звуки, подібні на постріли. Але тоді двері правоохоронцям ніхто не відчинив, і вони просто поїхали геть. Постріли ми чули, 4 постріли. Приїхала через 20 хвилин поліція, вони постукали сюди в двері. Згодом сусіди відчули неймовірно неприємний запах, що доносився з квартири Анатолія. І знову викликали копів. Вже втретє. І лише тоді правоохоронці вирішили залізти до помешкання через вікно. Побачене всередині надзвичайно шокувало. В кімнатах був страшенний безлад. Усі стіни в коридорі залиті людською кров'ю. А на підлозі під завалами лахміття лежало тіло господаря, яке вже почало розкладатися. Це було страшне, почерневше лице. І навколо на стінах багато крові. А зараз лише послухайте. За кілька хвилин обшуку правоохоронці знайшли ще одного чоловіка.
Але він був живий, ховався від копів під диваном. Як пізніше зізнався, саме він по-звірячому розправився з Анатолієм. Працівники поліції побачили, що під диваном переховується чоловік, який тут же був затриманий і фактично дав покази, що це він скоїв цей злочин. Він кілька разів вистрілив в голову потерпілому з травматичної зброї, а потім, побачивши, що завдав йому тяжкі поранення, фактично вже добив його ножем та молотком. У це важко повірити, але підозрюваний жив у одній квартирі з трупом майже тиждень. Місцеві шоковані, адже щодня вони спілкувалися і бачили холоднокровного убивцю. Але навіть не підозрювали, що 22-річний хлопець здатен на таке. Незнайомець уселився у Анатолія кілька місяців тому. Чоловік начебто планував допомогти йому влаштуватися на роботу охоронцем у той самий ювелірний магазин, де працював сам. До нього прилетів, тому що дядя Толя допомагав атошникам. Я так поняла, що цей мальчик, ну, наверное, был в АТО. Нормально заходил, жил. Ну, я считаю, что это действительно, ну, у человека, наверное, просто поехала крыша. Мало того, что он решился на убийство, так еще и жил с трупом. Правоохоронці ще будуть з'ясовувати, що насправді могло спровокувати хлопця на надмірну жорстокість. За такий звірячий вчинок тепер йому загрожує до 15 років за ґратами. Потужний вибух пролунав у столичному гуртожитку пізно ввечері, а далі – реальна картина з фільму жахів. У загальний коридор вибігла палаюча, як смолоскип, жінка і не своїм голосом кричала про допомогу. Сусіди, треба віддати належне, миттю почали гасити бідолашну, а тим часом у кімнаті 41-річної Світлани розгорілася просто неймовірних масштабів пожежа. У приміщенні вигоріло усе. Важко у це повірити, але шокована господиня кинулася назад у пекельну пастку, намагаючись урятувати домашнього улюбленця. Її ледве скрутили та втримали місцеві мешканці. Вони ж загасили вогонь ще до приїзду рятувальників. Жінку госпіталізували, у неї опіки понад половини тіла. Що ж там могло статися у тій злощасній кімнаті? Все дуже загадково, адже експерти поки не озвучують навіть попередніх версій. Вона вибіжала, горівша з ніг до голови, на коридор. И мой муж ее потушил на коридоре, и она снова побежала искать собаку в комнату обратно. Она, Дана, за собаку переживала, она за собакой и ушла в огонь. А у центрі Харкова на смолоскип просто на ходу перетворився Деоланус. Усе сталося зранку на перехресті вулиці Ярослава Мудрого та Пушкінської. Вогонь спалахнув у передній частині автівки та перекинувся у салон. На гасіння легковика виїхали два відділення рятувальників. За 20 хвилин надзвичайникам вдалося приборкати полум'я. Утім, машина вигоріла вщент. На щастя, водій не постраждав. Провести определенную экспертизу. Этим будут заниматься правоохранительные органы. При беседе с водителем, владельцем данного автомобиля, он сообщил, что предполагает, он так думает, что была неисправность топлива в топливной системе и было подтекание легкого сжигателя, то есть бензина. Залишайтеся у безпеці з надзвичайними новинами. Усе найважливіше тільки починається. Неймовірна драма. Чому поліція не віддає тіло матері, яку знайшли спотвореною у коробці з-під холодильника? На Львівщині зона карантину. Смертельна епідемія зійняла справжній переполох. Згоріла під час сніданку. Загадкова смерть жінки, що ледве не забрала з собою усіх сусідів. В одну мить кілька авто перетворюються на брили понівеченого металу, а під колесами – калюжі людської крові. Страшне зіткнення на Київщині. На слизькій від дощу дорозі вдарилися одразу 4 машини. На асфальті двоє людей і навіть достеменно не зрозуміло, хто вони. Хтось зі свідків запевняє, то пішоходи, які перебігали дорогу, а інші кажуть, ці чоловіки повилітали із салонів авто. Одного з них буквально розчавив синій «Опель». Іншого кинулися рятувати очевидці та інші учасники ДТП, аби передати потім медикам.
подивився, що під одною машиною, під дачею Логан лежить людина і під Ополем лежить людина. Почув, що під цією машиною людина ще дихає. Ну як, не дихає, хрипить навіть. Ми кинулися, почали піднімати машину. Ми підняли цю машину, дачу Логан, і тихенько, легенько його витягнули. Він хотів навіть вже вставати, але йому не давали йому встати. Це взагалі був пасажир з Ополя. Як він вилетів, скоріше всього, що він вилетів десь через вікно. Снідати корисно, кажуть лікарі. А якщо саме цей сніданок може стати останнім? Пекельний ранок для столичної багатоповерхівки. Жінка вирішила приготувати собі поїсти і загадково померла, ледь не спаливши цілий будинок. Жахливий сморід і дим оповив все довкола, але ніхто, уявіть, ніхто так і не поспішав на допомогу. Отямилися місцеві лишень, коли побачили рятувальників, та вже було занадто пізно. Яка вона, сусідська байдужість, і чи можна було врятувати нещасну жінку? Дивіться. Мешканців цієї багатоповерхівки розбудив сильний запах гару. Найгірші перечуття справдилися, коли під вікнами з'явилася купа рятувальників. За секунду вони вже бігли на третій поверх. Усе сталося о 8-й ранку. Аліна саме збиралася в магазин. Побачивши, що рятувальники виламали двері до квартири літньої сусідки, жінка забігла слідом. Побачене її шокувало. На плиті тліли рештки сніданку, а на підлозі лежала бездиханна жінка. Вона на кухні лежала лицом вниз. І повністю роздетая. Аліна медик, тож без вагань кинулася надавати першу допомогу сусідці. Я попросила пожарних, щоб її перевернули. Я почала перші реанімаційні дії. Ми пыталися її оживити. Ми втроєм пыталися. Два врача скорої допомоги і я. Лікарі лише констатували смерть. Тепер Аліна не може пробачити байдужості іншим мешканцям, адже, виявляється, найближчі сусіди чули нестерпний запах горілого, але й пальцем не поворухнули. Ладно, напроти, там старий дід. Так вони признались, да, ми слышали запах гарі. Да, ми слышали. І все. Ефект вот. Інші сусіди лише виправдовуються. Нічого, я спала, нічого не знаю. Тіло загиблої відправили на експертизу. Проте рятувальники уже поділилися своїми здогадками. І вони неймовірно приголомшують. Жінка, швидше за все, померла не через удушя. Її смерть наступила ще до підгорання їжі, із-за чого, в принципі, і сталося те, що не вимкнута була плита. Жінці було 64 роки. Сусіди кажуть, порядна і охайна, вона лише нещодавно винайняла це житло. Вона загадково зникла, її шукали кілька днів і знайшли, але тільки те, що від неї лишилося. Бідолашну жінку спалили за селом, а перед тим зламали їй кістки. Це убивство сколихнуло усю Одещину. 50-річну медсестру знав кожен у селі, так само, як і жорстокого вбивцю. Мотив цього кричущого злочину просто вражає. А ще більше шокує те, що бідолашні родичі не можуть навіть поховати свою матір. Адже правоохоронці, тільки послухайте, не віддають тіло. Шокуюча розправа, яку не побачиш і в страшному сні. У голові не вкладається те, що зробили з 50-річною жінкою. Для мене взагалі шок, якби за такі гроші таке зробити, то я не розумію. 4 дні все село було на вухах, а результат масштабних пошуків виявився страшнішим за будь-які очікування. Вивіз її от сюди, в цей ров. Опознати неможливо. Були фрагменти обуви, які, в принципі, опознали. Жорстокий душогуб був завжди поряд. Жертва поїхала з ними сміливо, зайшла до нього додому. Невже вона зовсім не відчувала біди? Облив бензином тіло і підпалив. Несамовите горе розриває всю сім'ю. Чому правоохоронці не дають поховати матір? Нам не дають тіло. Ніяких нам розумітельних відповідей не дає ні слідство, ні слідувач, ніхто. Розуміємо горе цих людей, потерпілих, розуміємо. Найжорстокіше покарання для душогуба. Чи відновлять жахливі муки втрачену справедливість? Надзвичайно хвилююча драма за лічені хвилини. Реклама і повертаємося.
Кому потрібні гроші, коли вони відбирають найдорожче? Страшне убивство на Одещині сколихнуло всю країну. 50-річну медсестру шукали 4 доби, а потім, як побачили, ледь мову не втратили. І ви не повірите, той, хто понівечив її тіло, завжди був поряд і був боржником її родини. Здавалося б, нелюда знайшли, він зараз у СІЗО, але сім'я жертви не знає спокою. Адже не може навіть поховати тіло матері. Чому ж її не віддають родичам? Нові моторошні деталі резонансного злочину. Для мене взагалі шок, якби за такі гроші таке зробити, то я не розумію. 25-річний Роман і його на 3 роки старший брат Денис досі не можуть оговтатися від горя. Їхню матір жорстоко вбив сусід. Ми отримали інформацію, що він її ударив, вона відключилась. И засунул ее в ящик из-под холодильника и вывез ее вот сюда, в этот ров. Але про моторошне вбивство дізналися не одразу. Спочатку 50-річна Інна Іванівна безслідно зникла. Шукала її вся Сергіївка, а на 4-й день за 5 кілометрів від села у глибокому кар'єрі перед пошуковцями постала моторошна картина. Обгорілі людські рештки. Тіло згорівше, тому там опознати невозможно. Там були фрагменти обуви, которые, в принципе, опознали. Поэтому, да, склонны к тому, что это, да, это действительно наша мама. Жорстокого душогуба вирахували одразу. Ним виявився 35-річний сусід і ще й колега загиблої – Родіон. Він був останнім, хто бачив Інну Іванівну живою, бо підвозив її після роботи додому. І разом вони зайшли до його квартири. Вона уїхала з Радіком, він її підвозив додому. І от він її підвез додому і... Они поднялись якобы отдать долг, чтобы он отдал долг. Но больше ее после этого тогда никто не видел. Я звонил ему в тот же момент, когда она только пропала. Он говорил, нет, она ушла. То есть я отдал деньги, она просто вышла. То есть все нормально. Що ж то за гроші вбивця мав віддати своїй жертві? Виявляється, рік тому він затопив її помешкання і завинив 14 тисяч гривень за ремонт. Прорвала трубу. И затопили нас, нашу квартиру, получается, там, повредили потолок, и от воды, там большое количество воды было, разбухли межкомнатные двери. Ну и, в принципе, по-хорошему этот вопрос решился, мы с Радиком разговаривали, он без проблем говорит, я возмещу весь ущерб. Мать периодически его спрашивала, то есть уже Новый год прошел, уже как бы еще полгода прошло. Того фатального дня жінка, вочевидь, укотре нагадала сусіду про борг. Сталася суперечка, наскільки нам відомо. Після цього він її побив, вона втратила свідомість, померла на місці злочину. І потім він відвіз її у лісосмугу і вже вночі приїхав, повернувся, щоб ці сліди злочину приховати, облив бензином тіло і підпалив. Від дня страшної трагедії минуло 40 днів. Увесь цей час сини та чоловік загиблої немов у страшному сні після пережитого горя. І ось новий шок. Рідні не можуть навіть поховати тіло матері, бо не віддають тіло. Пройшло більше місяця і нам не віддають тіло. Ссылаються на те, що немає результатів експертизи. Ніяких нам розумітельних відповідей не дає ні слідство, ні слідователі, ніхто. Надо ж все как-то провести по християнським обичаям, по церковним канонам, надо похоронити. У прокуратурі виправдовуються, все ускладнює новий закон, за яким дозвіл може надати тільки суд. А через те, що тіло дуже обгоріло, потрібно зробити аж 5 процедур. Також є інформація про те, що на тілі є тілесні ушкодження у вигляді переламів, переломів, значних переломів кісток. Це не один перелом кісток, це декілька переломів кісток. І щоб встановити, коли саме це було вчинено, в день вбивства, чи це було здійснено після вже смерті. Розуміємо горе цих людей, потерпілих, розуміємо. Поряд із цим це залишається питання на розсуд експертів. Правоохоронці зазначають, треба потерпіти, аби була можливість встановити справедливість і просити для жорстокого душогуба найжорсткіше покарання – довічне ув'язнення. Більшість експертиз уже завершили. Віддати тіло родичам обіцяють за 2 тижні. А ця жіночка і подумати не могла, що підібрала на вулиці смертельну загрозу і сама принесла у свій дім. На Львівщині епідемія небезпечної хвороби. Ціле село під карантином. І такого нашестя на своєму віку місцеві не пам'ятають.
Не можна їсти м'яса, ніяк виживати, бо заборонено продавати молоко. Наші журналісти побували на подвір'ї, звідки розповсюдилася зараза. Лише погляньте, яку біду жінка прихистила, думаючи, що робить добро. Львівська область, село Вівня. Про те, що тут зона відчуження, нас сповіщає плакат зі скаженим собакою на вході до сільради. Місцеві придивляються до кожного пса та кота на вулиці. Сідай на нього так, як на коня. Не стоїш. Найбуде, сідай так, як на коня. На нього. І лапай за морду. Так, як ти робив. Все. Тільки мені в ногу. Епідемія пішла селом від цього подвір'я. Пані Юстина згадує, маленького пса Безхатченка прихистила її невістка. Старенька й досі не вірить, що Джулька була смертельно небезпечною. Так нічого було. Щось вона гарчила, а потім зайшла і десь побігла, тоді прибігла. Така була не своя. Перші 5 днів собака поводився тихо, а от на 6-ту добу світ перевернувся. Зранку Джулька вкусила господиню, а вдень уже сильно занедужала. Ветеринари з сусіднього села одразу запідозрив найгірше. Вона кормила її, і собака її вкусила. Відповідно, вона звернулася у медичні заклади, її госпіталізували. Після чого собака була відправлена, труп собаки був відправлений у Львівську державну лабораторію ветеринарної медицини, де було поставлено діагноз сказ. Сусіди миттєво згадали, у переддень, як собаку забрали з вулиці, її покусала лисиця. Моя думка така, ті песики були, їх там просто підгодовували і сина. Ну і лисиця, як той казав, ну а що вона? Кусила і все. Ну, а сусідка, я тобі казав, ну, так, взяла того песика до себе. Село оточене лісами з двох боків, тож дикі звірі тут не новина. Але останнім часом тварини буквально втратили страх перед людьми. Від лісу до найближчих хат рукою подати, тутешні мешканці запевняють, лист цього року так багато, що вони вже нікого і нічого не бояться. У село приходять у білий день у пошуках їжі. Ігор боїться за своїх онуків. У чоловіка 2 собаки, а кілька днів тому лис пробрався на сусіднє подвір'я. Прилітає, хапає курку, і тягне надо. Я сам на свої очі, от у мене сусідка через 2 хати, на той казав. Через скажену Джульку довелося закрити на карантин усе село. Ветеринари вже збили ноги, вакцинують усіх місцевих котів і собак. Всього ми провакцинували 114 собак і 81 кіт на сьогоднішній день. Ще далі проводиться вакцинація. Володимир Федунів працює ветеринаром уже 40 років, але такого нашестя сказу на своїй території не пам'ятає. Тільки протягом останніх 3 років це вже 5-й випадок карантину. Диких тварин планують відстрілювати мисливці, а селяни шоковані, бо їм заборонено продавати м'ясо і молоко. І триватиме табу аж 2 місяці. Для людей, що не мають іншого заробітку – це справжнє лихо. Ми не продавали молоко, а тепер трошки мусимо потерпіти. Даємо собаці, свині. Тепер щороку будемо щепити тварин. Будемо старатися, тому що не приходилося стикатися, але воно страшно, коли стикаєшся з таким. Ми їх проганяємо, а вони їдуть і їдуть, їдуть і їдуть, наче тут медом намащено. Іноземні злочинці все частіше приїжджають в Україну на протизаконний промисел. Грабують громадян, обкрадають будинки і квартири. Поліції вдалося провернути неймовірну операцію у Вінниці. Цей чоловік із кайданками на зап'ястках говорить із помітним кавказьким акцентом і вдає, що геть не розуміє української. Не знаю, взагалі, поговорювати не знаю. Щойно його та ще 2 спільників затримала поліція. Оперативники кілька днів провели у засідці біля помешкання, яке ці 3 винаймали у Вінниці. Їх підозрювали у причетності до квартирних крадіжок. Надійшла оперативна інформація про те, що на території міста Вінниці знаходяться невідомі особи, які чиняють крадіжки шляхом підбору ключа. Коли кримінальне тріо скрутили, вони саме повернулися з чергової справи. При собі мали все, що лічені хвилини тому винесли з чужої квартири. Коштовності, гроші, монети. А вже в них вдома знайшли цілий набір ключів і відмичок. І навіть попри це, свою причетність до злочину вони заперечують. Откуда не знаю адрес, яка вулиця, я не знаю. На таксі їхав. Де взяли золоті ізделя? Нашли. Де нашли?
на вулиці. Затримані виявилися громадянами Грузії. До України приїхали на злочинний промисел. Зараз їх перевіряють на причетність до інших злочинів. За крадіжку грузинам загрожує до 6 років в українській тюрмі. Виїхав з гаража та провалився під землю. Як вам така перспектива? У Харкові близько 7 ранку стареньку «Жигулі» разом із водієм просто на ходу почало засмоктувати у калюжу. Добре, чолов'яга хоч встиг вискочити. А от його авто так і лишилося правим колесом у ямі. Аби врятувати машину, кермувальник швиденько викликав підйомний кран. Власники гаражів просто шоковані, кажуть, сусіду пощастило. За останні кілька років тут нарахували вже 12 проривів водогону на одному і тому ж місці. І ось до чого це призвело. Чого чекати далі, навіть бояться собі уявляти. В кооперативі кивають на бездіяльність працівників Харківводоканалу. Приїжджають без сварки, відро ложать, кстати, чопики забивають, засипають і уїхали. І воно прориває постійно все це. Опасність існує, там може і чоловік туди провалитися, звісно. Попробувати поміряти ногою і провалитися туди. Це, звісно, добре, що вона не йшла під воду. А поки машини засмоктує земля, чиновники смокчуть гроші. 12 тисяч доларів за сприяння у виділенні в оренду 4 гектарів землі. Саме стільки від місцевого бізнесмена вимагала підприємлива депутатка Дніпропетровської облради. Обіцяла вирішити це спірне питання у геокадастрі. Кому там планувала занести відсоток, правоохоронці поки не кажуть. Під час отримання першого траншу 6 тисяч зелених народну обраницю затримали просто у кабінеті. Тепер їй світить до 8 років тюрми і замість заробітку – конфіскація усього майна. Якщо, звичайно, впливові партійні друзі не прийдуть на допомогу. Усе, що треба знати, аби вберегтися далі. Не перемикайте, попереду надзвичайне та приголомшливе. Недитяча жорстокість. У Кам'янському банда підлітків, що тероризує цілий район, познущалася з 17-річного хлопця. У Запоріжжі загадкові піромани палять машини. Люди у смертельній небезпеці. Вже навіть загорівся будинок. Грабіжник під час нападу на магазин загубив пістолет і штани. Недитяча жорстокість дедалі більше охоплює дитячі душі. У Кам'янському банда підлітків жорстоко побила 17-річного хлопця. Двоє лупцювали руками та ногами, а зо 20 глядачів оточили жертву та насолоджувалися кривавим видовищем. Усе відбувалося серед білого дня, просто біля дитячого майданчика на очах у перехожих. Але зупинити знущання ніхто навіть не спробував. Мати постраждалого звернулася до поліції. Натомість тепер родина ще й отримує погрози. Ну це вже верх нахабства. Невже управи немає? Закривавлене обличчя та руки. В такому вигляді Артем повернувся додому зі школи. Після уроків його зненацька оточили зо 20 агресивних підлітків. Напад відбувся у дворі багатоповерхівки. Спросили, ти Артем? И потом начали бить. За то, что типа я бил одну девочку и вторую девочку. А что это за девочки? Это подружки или одноклассники? Белые? Вообще-то нет. Одна просто на моих глазах. Кидал все время под машину и резала вены. Я ее просто тупо останавливал. Держал за руки крепко. Двоє завдавали ударів кулаками та ногами в обличчя й тулуб. Інша зграя оточила і спостерігала за кривавим видовищем. Після 10 хвилин знущань жертву відпустили. Ударили в челюсть, нос, благо не розбитий. Кров текла около 7 часов. Ну, вот эта вот шняга і фінгал. Ізбили і сказали вали отсюда. Щойно мати побачила закривавленого сина, одразу звернулася до поліції. Хоча наляканий Артем благав її не писати заяву. Вже наступного дня після розголосу родина почала отримувати погрози. Марія певна, з її сина познущалася справжня банда підлітків, яка тримає у страху ледь не все місто. Мальчики, дети во дворе, причем достаточно младшие, через них передавали такую информацию. Надо забрать заявление, потому что это страшные люди, у них связи в полиции, и вам будет плохо. Місцеві кажуть, агресивну компанію молоді у дворі бачили кілька днів поспіль, уже навіть злякалися. І випивали, і спиртне, і курили, і що хочеш. А много їх було? Много, ціле, тут чоловік 30, мабуть. Їм нічого не треба сказати. Їм, якщо скажуть, вони б і окна порозбивають, і двері повибивають, все.
У поліції вже відкрили кримінальне провадження. Справу розслідують за умисне завдання легких тілесних ушкоджень. Нині розшукують і свідків, і учасників бійки. Встановлені учасники конфлікту, але ще не зовсім всі. Їх зараз поліція встановила 5. Це неповнолітні. Це підлітки віком від 13 до 15 років. Діти, яких встановили поліція, вони заперечують свою участь у бійці. Навіть якщо нападників і вдасться вирахувати, відповідати за їхні криваві розваги доведеться батькам. Адже хулігани неповнолітні. Максимум, що на них чекає – профілактична бесіда і штраф. Моя самая главная цель, я хочу, чтобы это остановилось. Чтобы подростки понимали, что за любым желанием кого-то бить будет стоять ответственность, и их могут наказать. И чтобы те, кто наблюдали, они тоже понимали, что они не просто так стоят и смотрят. Потом будет полиция, репортеры, вызовы к следователю. Вот это все будет. І знову п'яний водій, знову на пішохідному переході. Під Києвом авто на черкаських номерах збило підлітка. 16-річного хлопця госпіталізували, а свідки були просто приголомшені виставою, яку влаштував п'яний водій. Федя був у такому стані, що навіть не міг збагнути, що сталося. Говорив, аби що. То він взагалі не був за кермом, то нікого не збивав, то не на переході. Рятувати водія приїхала підмога. Міцний хлопець обороняв його, сховав у машині і викликав адвоката. При цьому друзі Феді постійно комусь писали в телефоні і проводили якусь оплату через банківський додаток. А осмілілий Федір погрожував усім довкола. Мені насрать на те, що вам цікаво. А, хорошо. Ви можете назвати адвоката? Хорошо. Я вам зараз в дюндель як заряжу. Федір, сядьте в машину. Федір, явно в машину сядьте. Федір, машину сядьте і сидіть. На даний момент тут є слідчі, які будуть цю справу розбиратися. І ні з ким взагалі нікому ні слова. Обережно, маршрутка. Водій львівського автобуса організував двом школярам буквально психологічну м'ясорубку. І все, тільки подумайте, за 10 гривень з кожного хлопця він вимагав по 5, хоча учні мають право їхати безкоштовно. Чоловік привселюдно облаяв дітей і покинув їх на дорозі. Рекет у маршрутках. Місцеві просто шоковані свавіллям. Юра та Максим – брати з багатодітної сім'ї. Їм 12 і 7 років. Живуть за містом, але вчаться у Львові. Того дня хлопці довго чекали на маршрутку номер 8, утім сісти в неї так і не змогли. Водій їх просто шокував. Він зразу нас був вигнав. І ми навіть нічого не змогли зробити. Ми лише відійшли, швидко закрили двері і дуже швидко поїхали. Покинутим на дорозі дітям довелося дзвонити батькам, аби ті довезли їх додому. Те, що мати побачила, як приїхала, просто її вжахнуло. Молодший син здригався від сліз і образи. Дорослі вирішили обов'язково поговорити віч на віч із жадібним маршрутником. Вистажили того водія, з ним порозмовляли. Нічого доброго ми від нього не почули, абсолютно, тільки одне хамство. Він сказав, я не збираюся перевозити пільговиків. За рішенням міської ради, учні мають право на безкоштовний проїзд. Зухвалий водій це знає, але вимагав від дітей по 5 гривень. Дають мені 1 гривню, а я сказав, вартість проїзду 5 гривень, прошу платити 5 гривень. Посвідчення ніякого мені ніхто не пред'являв. Добре, якщо в нього є пільги, чому він мені гривню платив? Максим і Юра кажуть, уже навчені гірким досвідом, коли маршрутники просто ігнорують дітей. Тому й пропонували водієві 1 гривню. Кажемо, ми є багатодітна сім'я. А він каже, треба гроші. І ще мій брат каже, ми є багатодітна сім'я, а він каже, ідіть звідси, і ми пішли. Мені було трохи стидно, бо всі на мене почали дивитися в маршрутці. Ліліана звернулася зі скаргою до міської ради. Там з'ясували, що маршрут не комунальний, а приватний. Тому доручили розібратися в ситуації власнику автопарку. Я не був свідком інциденту. Якраз дали водію догану, значить підприємство вважає його неправим. У сім'ї учнів переконані, проста догана водієві його аж ніяк не змінить. Тому батьки вже шукають альтернативні способи, як дітям діставатися дому зі школи. Розтрощили меблі, побили вікна та дзеркала, знищили дорогу апаратуру, розпотрошили сейф, а на додачу залили усе приміщення піною з вогнегасника. Хто б ви думали, влаштував цей шокуючий погром у нічному клубі в Криму?
ні за що не повірите. Двоє малих хлопчаків – учні 3-го і 6-го класів. Їх затримали на гарячому. Хлопці розворотили усе лопатами, а потім сіли посеред руїни і пили колу. Грошей у сейфі вони не знайшли, бо заклад не працює вже 3 місяці. Натомість збитків завдали на 2 мільйони рублів. Це майже 1 мільйон гривень. Усе зафіксували камери спостереження, тож тепер не позаздриш батькам, яким доведеться відповідати. Как телевизор валяется? Все это сделали 2 маленьких мальчика. А мешканців Запоріжжя тероризують безжальні піромани. Вони не висувають жодних вимог. Їх неможливо передбачити і врятуватися, схоже, не вдасться. У різних районах постійно спалахують машини, а тут уже дійшло до того, що загорівся будинок. Невже дійде до смертей? Наші журналісти були на місці подій. Мешканці цього будинку вночі прокинулись від звуків, схожих на справжні вибухи. А уявляєте, що відчуває чоловік, визирнувши з вікна і побачивши, як палає його дорогоцінне авто. Ймовірно, що епіцентром підпалу стала ось ця машина, бо саме Hyundai найбільше постраждали і вже від нього загорілись 2 сусідні. Гаряче було під 5-поверхівкою у самісінькому центрі міста на бульварі Шевченка. Все відбулося вночі, коли мешканці вже міцно спали, а попрокидалися, коли від полум'я у квартирах стало світло, наче в день. Хлопки були, взриви були. Ну, це в 3, початок 4-го. Вщент вигоріли одразу 3 машини. Від Hyundai та 2 Opel'ів лишився практично попіл. Хлопки, мелкі хлопки. Рваться почали, видимо, акумулятор, остатки бензину. Загорілася ця машина, потім ця, і тут стояла третя, приїхала в гості. Теж обгоріла, ну, видимо, вже угнали. От, смотрите. Кому завадили машини? В поліції лише руками розводять. Тут і досі не те, що паліїв знайти не можуть, але навіть не здогадуються, як саме підпалили. Пожежа локалізована, постраждалих немає. Причина займання транспортного засобу встановлюється. Триває перевірка. Автомобілісти налякані, адже палії орудують в їхньому мікрорайоні вже давно. І щоразу стають все сміливішими. Це вже 3-й раз. Один раз, от зараз, там вжили одну машину і там. Це вже десь за 2 місяці 3-й раз. Все время происходит ночью. Тогда было в 2 часа ночи, сейчас говорят в 3. Неприятно и страшно. И это кто-то уже планомерно занимается. Это статистика уже получается, не то что случайность. Та бояться зловмисників не лише автовласники, а й ті, у кого навіть машини немає. Адже вогонь розгорівся настільки сильний, що у людей зайнялися балкони. Тетяна серед постраждалих. Жінка шокована нічними пригодами. І ставить логічне питання – хто ж тепер компенсуватиме збитки? І тут же відповідає – скоріш за все ліквідовувати наслідки нічних підпалів доведеться самотужки. Загорілась би рама, був би пожар в квартирі. Они ставят вот машины под этими, хоть говори, хоть не говори. Люди ни машин не жалеют своих, ни тех, кто рядом. Вон, видите, что сделалось? Хорошо, что слайдинг, или как это называется, был. А так бы там у меня дерево внутри. Все, я спала, я вообще даже не слышала. Зараз у поліції опитують постраждалих. Спілкуватися із журналістами люди не хочуть, бо дуже засмучені нічними подіями. Адже тут навіть страховка безсила. Збитків автовласники зазнали капітальних. Та чи знайдуть копи винних – велике питання. Статистика розслідувань таких інцидентів невтішна. Моторошна і надзвичайна аварія у селі на Волині. Білий мікроавтобус виїхав на зустрічну і просто в лоб протаранив завантажений ЗІЛ. Це відео з камери спостереження вас неодмінно приголомшить. Удар був просто шалений. З кузова повилітав вантаж, ЗІЛ аж відкинуло на узбіччя, а бусові зовсім відірвало передню частину. І це реальне диво. На уповільнених кадрах серед купи металу добре видно водія абсолютно цілого, хоча й навіть не пристебнутого. Як йому вдалося вижити в такому місцеві, ви тільки придивіться. Чоловік і сам неабияк здивований, схоже, він міцно заснув за кермом. Але не всім так щастить. Просто надзвичайне фіаско спіткало грабіжника в американському штаті Колорадо. Таке навіть не вигадаєш навмисно, лишень подивіться це відео. Злочинець із упевненим виглядом заходить до крамниці, раптом біля прилавку виймає пістолет і той
випадає з його рук. Горе-ганстер намагається перескочити через вітрину, але штанами зачіпається за неї. Зброю піднімає з підлоги продавчиня, і наляканому нападникові доводиться лише тікати зі спущеними штанами. Що ж, якби ж усі пограбування мали такий щасливий кінець. Хай біда обходить нас стороною. На все добре і до зустрічі.